Вітаю, друзі! Ну що ж, всі в очікуванні того, що буде на зустрічі між українською, російською, американськими делегаціями. Давайте я дам невеликий спойлер. Нічого. Так, вибачте, але така ситуація, яка зараз, вона патова для цих перемовин. І тому, якщо не станеться щось екстраординарне або щось неймовірне, то ці переговори закінчаться навіть не чим. Вони закінчаться провалом. Більше того, те, що сьогодні американці фактично дистанціонуються дуже обережно, але від цієї історії помітно. Але ще помітно, як і росіяни грають на цьому полі. Вони замінили керівника делегації. Так, це знов псевдоісторик Мединський. Це говорить про те, що новий раунд переговорів будуть грати на звичному полі. Скоріше за все буде мова, скоріше за все буде релігія, якісь історія і псевдотеми, які не мають взагалі можливості про щось домовитись. Тому тут треба якось дивитися на це, сподіваючись, що буде якийсь прорив. Більше того, про статус російської мови і церкви, коли вкидають тези, то це для провокації, це для того, щоб наповнити чимось інформаційний простір, а не для того, щоб щось вирішити. Бо проблем у російської мови в Україні немає. Є проблема з тим, що росіяни хочуть, щоб російська мова була державною. Але цього не буде. До речі, не було і раніше. Все інше відверто від лукавого. Окрема ситуація, про це теж треба казати, що сьогодні нема підтримки цих переговорів ані з боку європейців, які відверто хочуть наростити свої мускули, військові мускули, розуміючи, що триває, і як триває зараз війна, і розуміючи, що вони самі це відверто сказали. Керівник Мюнхенської безпекової конференції прямим текстом сказав, поки триває війна в Україні, то Європі нічого не загрожує. Тож їм це в плюс, вони розуміють і виграють час для того, щоб озброїтись. Тому нас вони підтримувати будуть, щоб ми не програли і тримали оборону. Від нас потребується тільки одне, щоб ми могли ким воювати. І бажано не розкрадали те, що нам дається. Тут найчастіше ще є проблема, найчастіше, що буде знов корупційна історія, але це окрема тема. Зброя, до речі, у нас не розкрадається, це вже факт. А от гроші на зброю, яку нам дають, тут можуть бути різні історії, особливо дивлячись на те, які талановиті люди у владі. Далі. Є ще небажання американців тиснути на Україну і ЄС, або, до речі, на Росію взагалі не тиснуть, або знайти якісь можливості для того, щоб посилити Україну за рахунок постачання зброї. Тому, ще раз кажу, на цих переговорах нічого чекати не варто. Вибачте, що я вас засмутив. Я розумію, що багато хто з вас сподівався, що буде прорив. Ні, ще раз кажу, ці переговори приречені на провал, заздалегідь. Як я казав тоді, що буде максимум енергетичне перемир'я, і воно сталося, і обмін полоненими, це теж відбулося. Це не тому, що я пророк, а тому, що я розумію, що відбувається, і спілкуюсь з деякими людьми, які на Вашингтонщині дуже обізнані на цій темі. Так от вони сказали, що вони взагалі нічого не чекають. І Трамп не чекає нічого від американської делегації, тому пасивна позиція буде, а от ніяких плюсів для нас немає. Що в цей момент робить наш лідер? Наш лідер робить гучну заяву. Він каже, що Україна готова до компромісу, але це не означає, що ми віддаємо наші території. Дивіться, раніше про те, що Україна готова на болісні компроміси, казала головний дипломат Євросоюзу Кая Каллас після спілкування з Зеленським. Зрозуміло, він їй щось сказав, і вона дуже обережно і коректно сказала це. Зараз Зеленський це підтвердив. І це добре, що є розуміння того, що території віддавати неможливо. Але тут є одне питання. Території віддавати неможливо, я погоджуюсь. А от вивести з території війська під таким лозунгом, що це демілітаризація, тому що це вільна економічна зона, оце в голові Зеленського є. І це правда. Тому хочеться все ж таки почути, які компроміси і по чому буде компроміс. По мові, по членству у НАТО, по кількості армії озброєння, по політичному устрою України, по рецепту борща. Це дійсно цікаво, бо він каже, ми готові до компромісів. Яких?
хай назве, питання буде зняти. Чи може по тому, що Україна готова йти на якісь окремі компроміси в інтересах окремих осіб. Це теж важливо. Тож, сказав А, каже і Б. Зеленський це не каже, але замість того він каже, що готовий на швидкі і компромісні вибори. До речі, ми всі чули, як він вже сказав, і про реальний мир. Пам'ятаєте, було раніше який? Був справедливий, потім достойний, зараз реальний. Що таке реальний мир, Зеленський теж не каже. І тут є велика загроза. Ризики того, що те, що, скажімо так, те, яким змістом наповнює це Зеленський, може не відповідати очікуванням українців і реальним можливостям досягнення. До речі, про те, що Україна вимушена буде йти на компроміси, я знаю, я розумію це. Більше того, давайте відверто. Якщо б українці сьогодні готові були справді посилити Збройні Сили України, якщо б Зеленський готовий був зайнятися мобілізацією, а не боявся, що це буде бити по його рейтингу, якщо б він вирішив питання СЗЧ не тільки посиленням відповідальності за СЗЧ, а й там є ще два моменти, а саме мотиваційною складовою і вирішенням питання переводів, то взагалі ця історія би дуже допомогла фронту. Але він цього не робить, тому що, пам'ятаєте, він же сказав, що він зацікавлений до чого? Правильно, до виборів. Він сказав, що ідея виборів – це чудова ідея. І він був би щасливий провести їх якнайшвидше. А ще він додав, що якщо Америка вимагає і Росія вимагає, то він готовий їх провести. Мені цікаво, якщо Америка і Росія буде вимагати, щоб він голяка-гопака станцював, він теж буде це робити? Чи це інше? От мені дуже цікаво, де та межа, коли він готовий виконувати і не готовий. Бо коли його щось торкається, він взагалі нічого не готовий. Повертаючись до наших баранів, а саме до того, що треба робити цим баранам, а їм треба робити багато чого. Займатися питанням посилення фронту, забезпечення, боротьбою з корупцією, питаннями економіки, взаємовідносин з нашими партнерами. І тут головне питання. А що ж буде робити весь цей час Росія, якщо вона не хоче закінчувати війни? Поясню. Російська економіка зараз знаходиться такому складному, але не в смертельному стані. Вона в передкризовому стані. І поки що їм не світить ані дефолт, ані колапс, хоча відверто їм болісно через санкції, які відбулися, через зменшення продажу нафти, але ще вони можуть жити. І згідно експертної оцінки, до кінця цього року вони дотягнуть. От в 27-му році їм дійсно буде дуже складно і проблемно. І тоді вони вимушені будуть йти на щось. Або ми їх дотиснемо. Ще раз кажу, поки не буде стабілізований фронт, поки не буде дотиснута Росія, вони будуть намагатися воювати, сподіваючись, що Україна впаде першою. І це, вибачте, але констатація факту. Окрім того, давайте чесно, проблеми в Росії можуть розпочатися тільки за декількох умов. Якщо вони будуть і далі тримати міцний рубль, якщо інтенсивність боїв буде тривати такою, як саме зараз, а в них є величезні проблеми з тим, що вони не можуть зараз забезпечити потрібну кількість мобілізованих, це вже є. І якщо криза в економіці почнеться значно раніше, ніж зараз оцінюють всі експерти. Не забувайте, обмежена інформація з Росії, вони перекрили інформацію, і тому важко щось припускати. От тому, що можна зробити? Хочемо, щоб були ефективні переговори, хочемо, щоб не поніжали статус переговорів росіяни, треба стабілізувати фронт. Це єдине, що залежить від нас, і це єдине, що ми можемо дійсно зробити, але це б'є по рейтингу Зеленського. А він, як відомо, те, що б'є по його рейтингу, не підтримує. На жаль. Тому на переговорів прориву не буде, очікувати нічого позитивного не варто, а от провал переговорів гарантований. Вибачте, якщо засмутив. Але я кажу те, що є, а не те, що вам хочеться чути. Іншої інформації поки немає. Слідкуйте уважно, буду повідомляти, якщо щось зміниться. Сподіваюсь, що добрі новини все ж таки незабаром з'являться.
Дякую, що дивились, дякую, що підписались, дякую, що поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Окремо подяка за те, що ви активні і не пасивні. Тож пишіть в коментарях, звідки ви дивитесь, що ви думаєте і як оцінюєте ситуацію. Це теж важливо. Ну і головне, не забувайте ставити вподобайки. Це дуже важливо для каналу. А ще підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І тоді, повірте, все справді буде Україна. Бо гуртуємось навколо ЗСУ, всі ресурси кидаємо на ЗСУ, і от тоді справді, Україна вистоїть, і все буде Україна. Дякую, що дивились. Па-па.